Своє життя за Україну. Дуже прошу про хвилину мовчання. Я хочу подякувати своєму батькові. Я сподіваюся, він рано чи пізно почує моє вітання. Я ним дуже пишаюся і дуже вдячна за те, що я жива. Завдяки йому і його побратимам, що захищали нас до останнього. Я вірю, що все буде добре. І прошу не забувати про тих героїв, що зараз в полоні. Їх дуже багато. Вони потребують нашої уваги, наших молитв. І прошу, цінуйте своїх батьків, бо вони можуть колись піти, і ви не встигнете попрощатися. Я останній раз бачила свого батька 23 лютого. То цінуйте просто своїх близьких, свій час, бо це дуже важливо, бо так стається, що інколи хтось забирає в нас щось дороге. Незвично проводимо цей день. День батька. Ми вшановуємо його, ми несемо цю традицію щороку, але сьогодні він виглядає інакше. Інакше тому, що якісь люди вирішили варварськи напасти на Україну. Вони вирішили, що їм все дозволено, і жодні міжнародні норми їм просто не писані, і вони можуть чинити, як хочуть. Саме тому сьогодні багато діточок не можуть зранку прибігти і обійняти свого батька, сказати: «Татусю, ти найкращий, дуже тебе люблю». Оскільки наші батьки відважно там, на передовій, боронять те, що для нас є найважливіше, нашу батьківщину. І це неспроста, адже їм ті цінності, ту волю, ту хоробрість, ту безстрашність і ту відвагу передали їхні батьки. Якщо раніше вона зосереджувалась на одному, то зараз не існує в Україні професії, яка би не перекваліфікувалася і не почала робити так, аби наблизити перемогу України якнайшвидше. Кожному татові в Україні і за кордоном, який сьогодні докладає зусиль для нашої спільної перемоги, ми говоримо: дякую, тату. Війна. To nie jest tylko wasza wojna. My otworzyliśmy serca, bo generalnie tacy jesteśmy, ale też czujemy, po prostu zwyczajnie wiemy, że walczycie również za nas. Że to właśnie ukraińscy ojcowie chronią Europę przed tym bolszewizmem płynącym z Kremla. Tak jak my, Polacy, w 20 roku. My ochroniliśmy i wy też ochronicie. Jak mówię, to jest nasza wspólna wojna i to będzie nasze wspólne zwycięstwo. Дуже дякуємо. Сьогоднішню акцію ми приурочили до Дня тата, тому що День тата в Україні цього року
не пересічний, він зовсім відрізняється від всіх інших днів тата, бо сотні тисяч українських тат сьогодні воюють за Україну, і сотні тисяч українських дітей сьогодні не можуть їх привітати, обняти. Розкішю для деяких є те, що вони можуть хоча б подзвонити і привітати їх по телефону. Але є тати, які в полоні, з якими взагалі немає зв'язку. Є ті, хто зник безвісти, і рідні навіть не знають, чи вони ще живі. Тому це свято переповнене болю, але одночасно це свято сповнене віри. Ми прийшли сюди, щоб подякувати всім українським татам, які сьогодні виборюють для нас Україну, і подякувати їм за те, що ми можемо спокійно жити, спокійно пересуватися вулицями, і за те, що в нас ще є Україна. Ми прийшли сказати їм дякую, тату. Прийшли сказати, що ми віримо в них і віримо в перемогу. І жодний український тато, чи той, хто вже, на жаль, на небі і боронив Україну, чи той, хто сьогодні в полоні, чи той, хто сьогодні в ЗСУ, ніколи не буде забути. Ми пам'ятаємо кожного з вас, ми дякуємо кожному з вас.